На Харківщині додалося ще 25 нових випадків захворювання на COVID-19. У мешканців обласного центру Валківського, Харківського, Зміївського, Балаклійського, Ізюмського, Вовчанського та Лозівського районів. Наймолодший захворілий, за інформацією ХОДА, всього 6 місяців. Наразі дівчинка перебуває на самоізоляції разом з батьками на Валківщині. За даними облдержадміністрації, у Зміївському районі захворіли на коронавірус аж 30 осіб, в тому числі 12 медпрацівників. Тож районну лікарню тимчасово закрили, і допоки весь персонал не обстежать і не проведуть всі профілактичні заходи, медзаклад не прийматиме пацієнтів. Ще один спалах коронавірусної хвороби стався у Харківському шпиталі. Наразі там 5 пацієнтів із підтвердженням COVID-19. Це 3 військовослужбовці та 2 пенсіонера Міноборони. З них 4 проходять лікування в інфекційному відділенні, всі в окремих боксах, а один у відділенні невідкладної медичної допомоги, бо йому вже за 80, тож перебуває під посиленим контролем лікарів. Наразі всі почуваються задовільно. Втім, все ж, за словами полковника медичної служби Юрія Подоляна, кілька пацієнтів не вірять в те, що хворіють на коронавірус, тож домоглися проведення повторних тестів у столиці. Пацієнти поступають до нас з гострими респіраторними захворюваннями, а також з пневмоніями. І кожного пацієнта ми проводимо, таких пацієнтів ми проводимо спочатку експрес-тестування з подальшим проведенням полімеразної ланцюгової реакції тестів. Пацієнт поступив у відділення з діагнозом пневмонія, який був встановлено під час рентгенологічного дослідження. В той же день були забрані ПЦР-тести, на наступний день прийшло підтвердження і не було вже і приводу для того, щоб його переводити. Тобто умови, пацієнт в задовільному стані, обладнанням, персоналом ми забезпечені, засобами захисту забезпечені і вирішили продовжити лікування його саме тут. Крім того, у неділю, за словами Подоляна, Харківська лабораторія підтвердила, що 9 медпрацівників госпіталю мають COVID-19, після чого були терміново відібрані повторні проби для перевірки у Києві. Наразі на самоізоляції знаходиться 18 співробітників військово-медичного клінічного центру. У жодного з них не було ніяких клінічних проявів. Ці контроль відправлений був на Київ. 5 чоловік, підтвердження немає, тобто результат негативний. 2 чоловіка очікують сьогодні інформації після 14-ї години з лабораторії міста Запоріжжя. І 2 чоловіка, крім того, і всі пацієнти, які з підтвердженням, сьогодні теж результати відправляються на Київ для перевірки. І за результатами контрольного тестування, 7 військових медиків мають негативну реакцію на коронавірус. А ще щодо 2 результати надійдуть найближчим часом. Загалом підтверджених випадків COVID-19 у Харківській області 221. З них 17 людей одужало та 4 померло. Харків'яни ж здебільшого вже втомилися від карантину, через який у підсумку втрачають і гроші, і роботу. Маска я пользуюсь, но на вулиці не пользуюсь, так як не вважаю це необхідним. А в транспорті, в магазинах, да, пользуюсь. І по поводу ринків я теж категорично проти, що їх закрили. Потому что люди все равно выходят и на улице возле дорог торгуют, какой смысл их закрывать, и в супермаркетах больше вероятность заразиться, чем на рынке, на свежем воздухе. Скучно, ходили, ось магазин скупилися, та й домой идем сразу. О. Ну, транспорт, щоб метро, може бути, там, та саме, магазин, парк, щоб можна було пойти в парк погуляти, зараз все цвіте там. В Україні, за даними ВОЗ, вже 9410 захворілих на коронавірус. З них 992 людини одужала та 239 померли. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.